Доброго здоров'я, університетська родина! Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, міс навчального закладу, початок держіспитів, останні дні для бакалаврів. Ось якими подіями жив навчальний заклад на минулому тижні. Сьогодні, 1 червня, випускники нашого навчального закладу мають змогу пройти своє останнє практичне заняття на тренувальному комплексі «Егерія», де відтворені максимально реалістичні умови пожежі. Їх завдання полягає у тому, щоб загасити справжній вогонь та знайти потерпілого. Представники Львівського державного університету безпеки життєдіяльності взяли участь у Генеральній асамблеї, ФСК та міжнародній конференції «Нові технології навчання волонтерів», яка проходила у місті Орієнбурзі, Німеччина, з 30 травня по 3 червня 2017 року. Делегація навчального закладу, до якої увійшли проректор з логістики та менеджменту, полковник служби цивільного захисту Роман Тадайович Ратушний та фахівець сектору міжнародного співробітництва, старший лейтенант служби цивільного захисту Наталія Лазаренко, мали змогу ознайомитись з новітніми методиками у сфері пожежної безпеки, а також взяли участь у заключному засіданні круглого столу всіх делегатів конференції. «31 травня Радою курсантського та студентського самоврядування спільно з студією акторської майстерності у нашому навчальному закладі було проведено «Міс ЛДУБЖД-2017». 10 чарівних грацій змагались у чесній боротьбі за почесний титул «Міс нашого навчального закладу», продемонструвавши численним глядачам та компетентному журі колоритність українського строю, власні таланти та граційність під час дефіле у вечірніх сукнях. За результатами голосування журі, першою віце-міс було обрано Катерину Мусій, студентку навчально-наукового інституту цивільного захисту, яка також завоювала прихильність глядацького залу, отримавши титул «Міс глядацьких симпатій». Зараз біля мене знаходиться перша віце-міс нашого навчального закладу Катерина Мусій та «Міс глядацьких симпатій». Отож, хотілося б дізнатися, Катю, що відчуває жінка, як то кажуть, котра має на собі дві стрічки? Ну, то було неочікувано, що дві. Ну, само собою. Розраховувала на три. Дівчини, три стрічки. Це має бути чесно, але приємно, дякую. А заслужене почесне звання міс Львівського державного університету безпеки життєдіяльності посіла Тетяна Зварич, студентка навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. 31 травня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності закінчився конкурс грації, жіночності та краси міс Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І біля мене, поруч зі мною, стоїть його переможниця Тетяна Зварич. Отож, хотілося б поцікавитись, Таню, що відчуває краща з кращих? Хочу всім подякувати. Для мене це було дуже неочікувано, адже кожна конкурсантка гідна цього звання. Мене переповнює радість, щастя і дякую велике всім організаторам і раді курсантського та студентського самоврядування. «31 травня 2017 року на 85-му році життя відійшов у вічність Верховний архієпископ Греко-католицької церкви, блаженніший Любомир Гузар. Він підтримував, наставляв і втішав. Наш навчальний заклад він відвідав 6 жовтня 2015 року, коли брав участь у засіданні круглого столу «Релігійні конфесії і освіта дорослих. Традиції, цінності і виклики», який відбувся в рамках Міжнародних днів освіти. Відповідаючи на одне із питань, Любомир Гузар сказав: «Священник повинен служити людям. У мене ніколи не було відповідей на всі питання, немає їх і зараз. Тому багато чому я вчився і вчуся в інших людей. У молитвах я прошу Бога, щоб Він, як батько, зайнявся нами, а ми навчились бути відповідальними людьми і поважати один одного. Без цього нам не побудувати здорового суспільства». Увесь педагогічний колектив, працівники університету, курсанти та студенти сумують з приводу смерті блаженнішого Любомира Гузара.
1 червня 2017 року на рятувальній станції СМТ «Наварія Нова» працівниками кафедри пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт нашого навчального закладу спільно з працівниками Центральної рятувально-водолазної служби у Львівській області було проведено кваліфікаційну атестацію на курсах цивільного призначення за напрямом підготовки «Плавець-рятувальник». Курсантів третього курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки у кількості 26 осіб. Відповідно до навчального плану, кваліфікаційна атестація складалася з двох частин. Перша – знання теоретичної підготовки, і друга – відпрацювання практичних навичок. Після закінчення курсів курсанти отримали посвідчення плавця-рятувальника та сертифікати відповідного взірця. Захист дипломних проєктів. Останні трепетні приготування до 70-го випуску молодих спеціалістів нашого навчального закладу. Ось що чекатиме нас найближчими днями. Терпіння вам, наснаги, бережіть себе!